Пожиттєве ув'язнення. Такої кари вимагатиме прокуратура для Віктора Януковича. Сьогодні в Оболонському райсуді відбулося перше засідання у справі про державну зраду президента-утікача. Із безпрецедентного судового процесу – Олена Лунькова. Десяток активістів і сотня журналістів біля Оболонського суду столиці збираються ще за годину до початку слухання. До зали не проштовхнутися. Захисники Януковича у піднесеному настрої демонструють величезні теки з клопотаннями. Це матеріали, ходатайства, які були підготовлені захистою. Тобто це два, по суті, тома, навіть три тома матеріалів. Буде цікаво. На перше слухання у справі держзради екс-президента військові прокурори теж приходять як на свято – у парадній формі. І вчорашнє зняття Януковича із міжнародного розшуку їх не бентежить. По даному окремому провадженню він не ставився в розшук Інтерпол і ніяк не впливає на дане кримінальне провадження. Я бачу, що обвинувачений не прибув, а так у нас є всі підстави, можливі підстави для прохання перед судом призначити спеціальне судове провадження, тобто заочне. Слухання розпочинається з клопотань адвокатів. Вони заявляють, генеральний прокурор України тисне на суд і втручався в систему автоматизованого розподілу справ. Наявність у ЗМІ інформації про те, що склад суду ще до передачі справи та здійснення автоматичного розподілу, а саме ще 7 квітня, вже було оприлюднено в засобах масової інформації. Ми наводимо цитату про те, що Януковича судитимуть ті ж судді, які сьогодні, 7 квітня, винесуть вирок колишнім бійцям Торнадо. Мовиться про ось цей допис головного редактора РБК «Україна» у Фейсбуку. Говорят, дело будет рассматривать «Девятка», «Титов» и «Камбулов». Есть, конечно, небольшая проблема. Распределение судей на рассмотрение дел производится с помощью автоматизированной системы. Но говорят, что именно по этой причине обвинение еще не в суде. Но сразу появится, как коллегия судей вынесет приговор торнадовцам и выйдет из процесса. У коментарях Луценко відповідає. Справа вже в Оболонському суді. Саме ці судді тепер справді судять Януковича, але система їх обрала лише через 3 дні після цих заяв. Прокурори порушень не вбачають, а ось самі судді таки постановили перевірити, чи було втручання. Звернутися до державного підприємства інформаційної судової системи з метою перевірки, чи було втручання дистанціоване при розподілі Наступним клопотанням адвокати просять знов викликати Януковича в суд. Мовляв, звинувачення робила це з порушенням процедури. Прокурори заперечують, а суддя несподівано для обох сторін процесу надає змогу Януковичу давати свідчення онлайн. Суд вважає за необхідне надати захисту додаткові можливості для участі обвинуваченого Януковича в підготовчому судовому засіданні шляхом відеоконференц-зв'язку. Шановний суд, я дуже поважаю шановний суд, але заперечую, що щодо даного ухвалення вашого рішення. Тому що дане питання навіть захисником не було озвучено. Слухання переносять на 18 травня. Адвокат обіцяє появу Януковича на екранах суду. Зараз буде можливість обществу услышать другую версію даної картини і самостоятельно розібратися в тому, що відбувалося в марті 2014 року в Криму. Прокуратура рішенням не задоволена. У спеціально облаштованому прес-центрі у справі Януковича прокурор Кравченко називає це затягуванням і каже, проситиме для екс-президента довічного ув'язнення. Винувачений та підозрюваний Янукович під час здійснення досудового розслідування не визнав свою винуватість, сторона винувачення буде клопотати тільки щодо найвищої міри покарання. Це довічне позбавлення волі. Загалом у цій справі мають допитати приблизно 200 свідків. І попри обіцянку генпрокурора засудити Януковича до 24 серпня, слухання може затягнутися на цілий рік. Олена Лунькова, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.